просто не один раз дякують. Я розумію, що я нічого без цієї команди, без цих людей би не міг зробити і не зробив би навіть, якби навіть дуже хотів. Тому я щиро сьогодні дякую всім, хто прийшов. Господу Богу за погоду і дякую, безумовно, команді, яка просто чарівна, професійна і найкраща в світі. Коли насправді ти бачиш наживо тих глядачів, яких ти насправді, ну тільки що там, ну ми коменти читали, коментарі, повідомлення, щось таке. Але коли ти бачиш наживо, коли ти можеш поспілкуватися, коли ти можеш доторкнутися, обняти, коли просять можна з вами сфотографуватися. Ось це насправді дуже мило. Тому дуже дякуємо всім, хто прийшов до нас, хто нас привітав. Дуже дякуємо. Бажаю щиро, як мінімум, на наступних 10 років та ще більшого розвитку, ще більшого натхнення до праці, і щоб слово, яке ви доносите, щоб завжди знаходило свої адресата і дарувало зустріч людині з Богом. Ми живе телебачення, і ми єднаємо.